що вони навішали, я почав просити, що відчиніть. Рватися, то вони взяли ці замки, поховали. Двері Свято-Дмитрівського храму зачинені вже 10 місяців. Ще на початку року більшість релігійної громади підтримала перехід до Православної церкви України. І на сьогодні 500 дворів, ми повинні впасти на коліна перед тими 200 дворами, чи то не 200 дворів, то не двори, там, ну, скажімо, 89 чоловік. 89 чоловік. В них було 89 чоловік. Так скільки цей обман буде? Коли ми на кінець станемо Україною? Ну, йде така, як розказати, пропаганда проти української церкви, що ми такі вороги. Ну, російський Віталій, що він сказав, що я приватизував цю церкву. Частина вірян воліє залишитися у складі Московського патріархату. Ми прийшли на службу, вони нам тако всі стали мертву стіною і не пустили. І пішов від цього хаос. То вибачте мене, на що це таке робити в селі? Відвертатися, не здороватися, нічого. Дають долі і обзивають нас. За що? Що ми тут їх підняли з землі, з пороху підняли, де вони були, її підняли. Зараз готові, не готові, прийшли хазії. Щонеділі під воротами храму, але по різні боки одночасно правлять обидва настоятелі. Ми взагалі перших десь 3-4 місяці служили завжди при поліції. Да. Поліція тут 3 неділі дежурила, щоб не було збиті замки, поки ми не отримали забезпечення суда, щоб жодних дій не проводилося. Московський патріархат не погодився з рішенням більшості вірян перейти до ПЦУ і подав позов до суду. Від облдержадміністрації вимагають скасувати розпорядження про реєстрацію статуту нової релігійної громади. Судові процеси почалися ще в травні. І це було стосовно заборони, рішення про заборону будь-яких реєстраційних дій. А з червня почався судовий процес щодо відміни розпорядження голови адміністрації про реєстрацію статуту, перереєстрацію статуту. Нині господарський райсуд столиці розглядає позов настоятеля та громади Московського патріархату. У ньому просять скасувати рішення про перехід громади села Ставниця Хмельницької області до ПЦУ. Після засідання представники позовача відмовляються від коментарів. Натомість представники Православної церкви України пояснюють, клопотали зупинити розгляд справи, а згодом перенести процес до Хмельницького, оскільки усі свідки проживають у Ставниці. Громадяни одностайно стали щодо створення відповідної єдиної православної церкви України. Тобто, щоб вона була суто українська, щоб релігійні обряди проводились виключно українською мовою і на українських чеснотах. І в даному випадку це їхнє право, яке вони намагаються захистити. Заслухавши сторони процесу, суд відклали до 9 грудня. А поки селяни чекатимуть на рішення суду, молитви й надалі одночасно лунатимуть по обидва боки храму. Мовою рідною, мовою серця, ми розмовляємо всі. Евеліна Михайленко, Любко Іванків та Ігор Гулько, 5 канал.